Вітаю вас всіх з таким важливим форумом. Суспільство має почути і вашого форуму, і вашої організації, ваші думки. Ви надихаєте чоловіків на подвиги. Ви сьогодні тримаєте все в полі зору. Це і волонтерський рух, це і допомога нашим військовим, і турбота. Вам гарного настрою, гарної роботи. Хай щастить, миру всім, перемоги. Слава Україні! Сьогодні тут з вами я радію можливості бути долученою до вшанування цієї важливої дати – 140-річчя Українського жіночого руху. І ця знаменна дата стосується не лише жінок, вона стосується усієї нації. Адже ще в 19 столітті Український жіночий рух став надійним фундаментом для багатьох досягнень. To congratulate all of you, because you, women of Odessa, are continuing to carry that flame of the feminist movement that was already started 140 years ago.